Українське радіо та телебачення почує вся Херсонщина і Крим. В обласному центрі молилися за спокій в Україні. Четвертий сезон телефестивалю «Таврійська зірка» продовжує відкривати нові обличчя талановитої молоді Херсонщини. Вітаю, понеділок, 18 грудня. Головні теми нового робочого тижня дивіться вже за декілька секунд. Сьогодні зранку у Херсонському художньому музеї відбувся молитовний сніданок, під час якого представники влади, відомі підприємці, священнослужителі усіх конфесій, провідні журналісти області, волонтери, військові та громадські діячі молилися за спокій в Україні, процвітання та розквіт Херсонщини. Як все було, дивіться прямо зараз. Напередодні Дня Святого Миколая херсонці молилися за мир та благополуччя в Україні. Представники духовенства та влади, громадські діячі, військові, відомі журналісти зібралися на молитовний сніданок. Такий захід відбувся вперше, аби в спільній молитві об'єднатися задля єдності в країні. Ранковий час молитви обрали теж не випадково. Кожен, хто виходив до мікрофону, читав молитви, бажав миру, щастя, здоров'я українцям та розквіту рідному Таврійському краю. Взяли участь у молитовному сніданку і діти. Ми знаємо, що Святий Миколай, який приходить до нас, це доброта наших батьків і добрих людей. Святий Миколай, підкажи добрим людям, щоб вони пам'ятали про бідних, знедолених і сумних дітей. Передвічний Боже, зійшли на нас з високого неба Твою святу мудрість. Просвіти нею наш розум. Нехай Божа мудрість поведе нас дорогами правди. Дякуємо тобі за неповторну унікальність природи Дніпра, морів Чорного і Азовського, за ліси, озера, лікувальні джерела, які ще з часом зроблять нашу рідну землю пролиною курортів та туризму. Дякуємо тобі, Боже, за всіх жителів Херсонщини, які в основній своїй масі трудолюбиві, розумні і підприємні. Боже великий, Боже всесильний, ми діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші очі. Прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Усі, хто зібралися на молитовний сніданок, дійшли одноголосного висновку. Такий захід має стати традиційним, адже бажання покращити життя в Україні, дочекатися миру – для українців сьогодні головне. Верховна Рада України ухвалила проєкт закону про внесення змін щодо тимчасових дозволів на мовлення в зоні проведення антитерористичної операції та прикордонних районах України. Відтак вже незабаром українське радіо та телебачення почує вся Херсонщина і Крим. Розпочинається новий етап розбудови українського теле- та радіомовлення на півдні Херсонської області – території Криму. Так, ухвала закону значно спрощує процес розбудови мовлення і дозволяє застосовувати практику тимчасових дозволів в Луганській, Донецькій, Херсонській областях та на території Криму. Дуже велике щастя, що окупаційна влада нарешті визнала, що є українське мовлення на території Криму. Вони цілий рік це заперечували. А у нас, згідно з нашою стратегією розвитку мовлення, якраз починається новий етап. Наразі Херсонщина була першою областю, в якій запроваджувалася стратегія інформаційної безпеки України. Найголовнішим завданням було відновлення мовлення на території Каланчацького, Генічицького та Чаплинського районів. Там українського контенту не було взагалі. На початку цього року ми з вами вже ввели в експлуатацію Чонгарську вежу. Як сказав Сергій Костинський, вона вже сьогодні замічена, так сказати, окупаційною владою Криму, і вони там на неї там якби реагують, рефлексують. Чому? Тому що українське слово, українська пісня лунає з радіо на території Криму. Спільними зусиллями з концерном радіомовлення, радіозв'язку та телебачення вже запланований початок відновлення вежі в Чаплинському районі. Вежа дасть можливість чути і бачити українські медіа, як мій
мінімум в Армянську та Красноперекопську. В минулому році одним з наших потужних проєктів було це відновлення телебачення на сході України і відновлення зруйнованої вежі на горі Карачун біля Краматорську. В цьому році ми спрямували свої зусилля на збільшення охоплення населення українськими телерадіосигналами завдяки підвищенню висоти вежі в Чаплинці. Особливе значення реалізації проєкту має для тих територій області, де відсутнє місцеве мовлення, а саме на частинах Верхньорогачицького, Великолепетиського, Нижньосіргоського, Іванівського, Генічеського, Великоолександрівського районів, які прилеглі до сусідніх областей. А надто важливе значення це має для районів, прилеглих до Автономної Республіки Крим – Скадовського, Чаплинського, Каланчацького, Нижньосіргоського, Генічеського, де на їх частинах відсутні національне мовлення та присутні заборонені російські канали. А ми продовжуємо наш випуск. На Херсонщині у селі Музиківка відкрили сучасний забійний цех за європейським зразком. Це вже 9-та офіційна бойня, що функціонуватиме на Херсонщині. І перша сімейного кооперативу, що має сертифікацію такого рівня. Детальніше у відеоматеріалі журналістів нашого телеканалу. На Херсонщині в селі Музиківка відкрили сервісно-забійний цех сімейного обслуговуючого кооперативу «Маяк», який має сертифікат міжнародного стандарту безпеки та якості харчових продуктів «Наср». Даний цех обслуговуватиме як жителів Музиківської ОТГ, так і сусідніх населених пунктів. За добу цех матиме можливість обслуговувати 20 голів свиней або 10 великої рогатої худоби. В цьому цеху у нас взяті за основу, ну, будемо говорити, передові технології, це високочастотний забой, гуманний забой, який улучшає качество м'яса і в принципі, животне не испытывает никаких мук и боли. Мы планируем, щоб у нас обслужилось населення, щоб не було подворного забою. Сьогодні за рівнем організації роботи забійних пунктів визначається ступінь цивілізації країни, оскільки цей процес вимагає дотримання багатьох вимог щодо норм санітарії, гігієни, безпеки та якості. Забійне виробництво – це первинна переробка тварини, важлива технологічна ділянка. Наразі в Україні здійснюється поступовий перехід від подвірного забою тварин до цивілізованого та безпечного. Відкриття таких об'єктів допоможе не тільки отримувати продукцію тваринництва, що відповідає міжнародним нормам якості, а також дотримуватися норм екологічної та епізоотичної безпеки. Цей проект для Херсона 9-й. В області знаходиться 8 бойнь, які оказують услуги по забою животних. Це є реформування і переход уже на ті євростандарти, які требують від нас Європа. Со временем все дворовий забой має бути запрещений. І все буде забиватися через такі забойні цехи. У нас достатньо розвинута промисловість, розвинене сільське господарство. І оцей об'єкт, який ми сьогодні з вами відкриваємо, це теж одна із точок економічного зростання. Це буде невелике підприємство, але податки від нього підуть в громаду. І найголовніше, що це підприємство буде надавати послуги населенню. На Херсонщині зараз офіційно працює 8 забійних цехів, але сервісно-забійний цех, який сертифіковано за міжнародним стандартом безпеки та якості харчових продуктів, з'явився в області вперше. Цей проєкт вартістю понад 2 мільйони гривень був реалізований завдяки допомоги міжнародного проєкту грантової допомоги USAID, Музиківської ОТГ та при підтримці обласної державної адміністрації. А далі змінюємо тему випуску. Талановита молодь Таврійського краю продовжує доводити, що саме на Херсонщині найобдарованіші хлопці та дівчата. Яскраве тому підтвердження учасники 4-го сезону телефестивалю «Таврійська зірка», який уже 5 років збирає на одній сцені найкращих вокалістів, хореографів та музикантів. Про нову зірку блакитного екрану дивіться прямо зараз. Фото та ти пожиліш Кулакова, що не рані свой на річний
17-річний Микита Одарченко – талановитий не за віком. Хлопець вже 3 роки навчається вокалу у Херсонській школі мистецтв №1. За його плечима низка конкурсів та фестивалей, у яких він неодноразово ставав переможцем. Спробувати свої сили вирішив і у 4-му сезоні телефестивалю «Таврійська зірка». Адже мета юного співака – стати майбутньою зіркою блакитного екрану. Для участі у «Таврійській зірці» вибрав пісню про кохання, адже переконаний, саме це почуття найголовніше для кожної людини. Для фестиваля «Таврійська зірка» я приготовил песню, она называется «Вот тогда ты пожалеешь Кулакова». Эту песню я готовил больше года. Варто зазначити, що вихованці школи мистецтв №1 – одні із найактивніших учасників всіх 4 сезонів «Таврійської зірки». Вихованці школи ставали переможцями у номінаціях «Вокал», «Гра на музичних інструментах» та багато інших, а також ставали володарями гран-при 2-го та 3-го сезонів телефестивалю. Ученики моего класса принимают участие с 1-го сезона в этом телевизионном конкурсе. Мне очень интересно наблюдать их рост профессиональный. Мне очень интересно наблюдать, как развиваются дети в плане артистизма, в плане развития вообще ментального, в плане их кругозора. Вот в этом плане, значит, конкурс много дает детям моим. Викладач вокалу школи мистецтв №1 Лариса Руденко зазначає, її вихованці досить активно готуються до фестивалю та запису відеокліпів. Конкурсу хочеться пожелати дальнейших успехов, дальнейших звезд. И всем участникам тоже хочу пожелать здоровья и больших-больших творческих успехов. Наразі на участь у 4-му сезоні телефестивалю «Таврійська зірка» надійшло вже більше 500 заявок від дітей зі всієї Херсонщини. Хлопці та дівчата черговий раз демонструють – таврійська земля багата на таланти. Якщо ви гарно співаєте або ж танцюєте, обов'язково заповнюйте заявки на участь у 4-му сезоні. Звертайтеся за телефоном 41 27 56. А голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордієв разом із головою Державної служби України з безпеки на транспорті Михайлом Ноняком взяли участь у передачі пересувних комплексів габаритно-вагового контролю Чорноморському міжрегіональному управлінню Укртрансбезпеки. Були на заході і журналісти нашого телеканалу. Збереження автомобільних доріг від руйнування є важливим питанням функціонування транспортної інфраструктури Херсонської області. Саме такі комплекси допоможуть слідкувати за якістю дорожнього покриття і виявляти водіїв-порушників. Про це зазначив голова обласної державної адміністрації під час передачі пересувних комплексів габаритно-вагового контролю Чорноморському міжрегіональному управлінню Укртрансбезпеки. Протягом цих 2 сезонів останніх нашій області везе, в хорошому цього сенсі цього слова, тому що ми отримали минулого року близько 250 мільйонів гривень на дороги. Цього року ми отримали там десь більше 300 мільйонів гривень, і ми реально робимо нові відрізками великими. Уряд країни виділяє великі кошти на ремонт та будівництво доріг. А для того, щоб зберегти відремонтовані відрізки автошляхів, слід проводити якісний габаритно-ваговий контроль. Загалом Херсонщина отримала 2 нових стаціонарні та 1 мобільний комплекс. Один такий коштує близько 1 400 000 гривень. На всю державу було куплено 78 пересувних лабораторій на суму 109 мільйонів гривень. Що це за пересувна лабораторія? Вона зможе працювати як і по габаритно-ваговому контролю, також працювати по морському, річковому транспорті, можуть пересуватися наші інспектори, а також контроль за пасажирськими перевезеннями і таксі в тому числі. Наразі поставлене завдання стосовно облаштування майданчиків для встановлення комплексів габаритно-вагового контролю на автомобільних дорогах загального користування Р-57 Олешки Голоприсненська-Довськ та Т-0403 Мар'янське Берислав Р-47. А у Новій Каховці поліцейські за 2 години розкрили крадіжку із торговельного кіоска на 300 тисяч гривень. Поліцейські встановили, що зловмисників було кілька чоловік. Вони пошкодили вхідний замок кіоска та викрали запаковані верхній одяг та жіночі сумки. Як розповів начальник кримінальної поліції Новокаховського відділу поліції Олександр Воропаєв, вжитими заходами поліцейські протягом 2 годин встановили особи підозрюваних та місце знаходження викраденого. Зловмисниками виявились 2 місцевих мешканців. Один із них зізнався, що передивився інтернет та знайшов спосіб, як можна швидко та безшумно відчинити двері кіоска. Після встановлення осіб вони були затримані,
під час дачі пояснень з цього факту. Вони пояснили, де саме перебувають речі викрадені, механізм скоєння злочину. Викрадені речі були вилучені в повному обсязі. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Зловмисникам може загрожувати позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу. Завершуємо випуск новин новорічною темою. Так, 7 тисяч осіб у червоних кожушках і шапках зібралися в центрі Мадрида. Звідси стартував щорічний благодійний забіг Санта-Клаусів. Учасникам належить подолати 5 кілометрів. Траса пролягає головними вулицями міста. Разом із Сантами біжать і ельфи в зелених костюмах, і навіть домашні улюбленці. Частина отриманих коштів піде до фонду організації з дослідження раку. Усе пройшло чудово. Для мене це було випробуванням, але мені подобається перебувати серед бігунів. Так, є супершвидкі бігуни, але можна бігти у власному ритмі, і це прекрасно. Дуже добре. 10 тисяч осіб одягнені в червоні костюми. Дивовижне видовище. Це кумедно. Найвеселіші перегони року. Сотні Санта-Клаусів запланили й вулички данського містечка Нествет. Завдяки їхньому забігу приблизно 500 малозабезпечених сімей отримують різдвяні подарунки і святкову вечерю. Чудово. Погода прекрасна. Усі Санта-Клауси дуже щасливі, що можуть пробігти Нестведом. Це чудово. Сподіваюся, діти отримують гарні подарунки. А це німецьке містечко Міхендорф. Тут організували відразу кілька забігів Санта-Клаусів. Можна пробігти кілометрову дистанцію, а можна подолати і всі 10. У благодійному заході беруть участь цілими родинами. Для дітей – окремий забіг. Я беру участь у забігах уже багато років, бо це весело і піднімає настрій. Забіг для дітей чудовий. Моя Юлія теж брала участь, тому тато мав показати гарний приклад. Ми з Міхендорфа беремо участь уже вп'яте, тому що це відмінний та веселий спосіб завершити рік. Костюми дуже промовисті. Це веселий захід. Тут збираються люди різного віку. У заході брала участь приблизно 1000 ентузіастів. У Міхендорфі забіги Санта-Клаусів проходять 9-й рік поспіль. Таки ми побачили початок нового робочого тижня журналісти нашого телеканалу. А я нагадую, випуск новин ви можете переглянути на офіційному сайті телеканалу «Твій плюс». Всього вам найкращого! У вівторок, 19 грудня, у Херсоні хмарно. Температура повітря вночі – 0, плюс 1. В день – плюс 1, плюс 2.